Руки свои низкої ради. Стаття 28 даного регламенту. Зачитую. Реєстрація депутатів, що прибули на сесію міської ради та запрошених на сесію, проводиться на початку пленарного засідання. Перед початком пленарного засідання ми зареєструвалися у постійній лічильній комісії, яка була обрана з трьох депутатів. Савіцької Михайлівни. Доброго дня, шановні депутати. Сусіди. Ви можете реєструвати. Дуже раді вас бачити з праздником, з святом. А скільки депутати реєстрували? 17 депутатів зареєстровано. 17, давайте це. Підходьте, депутати, які зареєструють. 17. А це список, що я вам давав? Я зрозумів ситуацію. Я не буду легалізувати злочини. Так. Доброго дня, шановні депутати, дорогі глухівчани. Сьогоднішнє позачергове пленарне засідання 9-ї сесії, скликане відповідно до пункту 20 частини 4 статті 42. Частини 4, 5 та 7 статті 46, частини 5 статті 50 та частини 8 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Враховуючи надходження 12 грудня 2015 року до міського голови, заяви від більше третини депутатів міської ради з вимогою про скликання позачергового засідання сесії міської ради з одним питанням про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Демішевої Олена Миколаївна. Згідно пункту 27 регламенту роботи Глухівської міської ради, сесія міської ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто 18 депутатів. Ми будемо перевірити депутати, які реєстрували і будуть брати участь на сесії. Так, Белинський Дмитро Олександрович. А так, ну, він повідомив про свою відпустність. Так. Буйков Олександр Сергійович. Теж від відродження. Буйков Сергій Олександрович. Не реєструвався. Булака Юрій Олександрович. Ви реєструєте чи ні? Зареєструвалося 18 депутатів міської ради. Ви бажаєте реєструвати? Ні, це не реєстрація. На сесію зареєструвалося 18 список, депутатів. Це тільки список, який я вам даю. Ваші документи, не закони, це ще раз фальсифікації. Це ще раз фальсифікації, і це не закон. Секретаріату Глухівської ради, реєстрація. Перед початком сесії. Хто є взяли список?
Це нічого, це не закон. Це іще раз, людей, які працюють незаконно, бажають захопити владу у Володимирі. Ми стомлені, Це ганьба. Це плохо слышу, я постою. Звичайно, це не... Я ще раз повторюю. Відповідно до регламенту 20. Давайте, на місці. Юрій Олександрович, на місці. На місці, Юрій Олександрович. На місці. Я не прошу на початку пленарного засідання. Це не закон. Міський голова відмовляється вкотре, три раз, ще раз, допускати депутатів до голосування на сесії. Ви будете реєструвати чи ні? Я повторюю. Список я вам даю. Ось список депутатів, які зареєстрували. Це не список. Це ваші імагінації, це фальсифікації, це ваш закон, а не закон України. Я не можу згодити і не можу легалізувати ваші злочини. Я тепер... Нельзя. Депутати, які зареєстрували сьогодні на сесію. Бурлака, Галустян, Грибус. Вони не депутати, не депутати. Це жарт, Анай. Попова, Прокопенко, Рябуха, Савицький, це не закони. Галярка, Сорока, Хороженко. Це депутати зареєстрували. Це імітації депутати, це імітації закони. Але це не закон України. Тепер я хочу повідомити всіх присутніх, і глухівчан, і присутніх в залі керівників управління Київської ради, про те, що... Це жарт, це шутка, це наш клоун, це циркус, наш клоун виступ палачі. Про що ви будете робити? Ми стомлені від вас, дуже стомлені. І глутівчани стомлені від вас. Шановні депутати, заспокойтесь. Давайте, серйозно, уважайте закон України. І тільки закон України, не ваш закон, воля народу. Закон України, про статус депутатів місцевих рад. Про закон про місцеві ради. Я даю вам список депутатів. Сесія на сьогоднішній день. Не ваша імагінація. Ви проводите сесію. Те, що міський голова вже котрий раз допускає депутатів до роботи сесії міської ради. Я вважаю, що депутати не реєстровані. Я представляю найбільшу фракцію в місті Бухові, партію «Воля народу». Депутати, будь 3700 виборців. Це 13 депутатів. Ніколи не буду за вас голосувати. Ніколи не голосуєте щораз на Булата, на Гриба, на Карлова, на Кадяєва. Це бандитизм. Є закон, є конституція, є закони, як високого рівня. Це бандити, не закони. Це вищі закони. Ні міський голова, ні депутат, ніхто. Тому я говорю про те, це клаун. На сьогоднішній день є гарант Конституції, циркус, президент України, представником президента є губернатор області. Я на сесію, особисто я, на сесію ходити більше, таки не буду, де не допустити, не порушити права депутатів, порушити права виборців. Треба надати матеріал прокуратури. Голову обласної ради. Керівника прокуратури обласної, начальника СБУ. Це усурпація влади. Це усурпація влади. Особі, яка не поважає закон України. Не буде працювати. Прийнявши громадян, вона забула, що в Україні є закон. Давайте бувати на місці. Тому, повторюю ще раз. На сесії, на які не будуть допускати депутати, я ходити особисто не буду. Я таким чином буду тільки в законний спосіб захищати права своїх виборців і свої особисті права і права депутатів, які обрані від партії «Воля народу» в коаліції. Я буду продовжувати працювати законно. Депутати Юрій Олександрович Булак, ви реєструєте чи ні? Повторюю ще раз, я зареєструвався. На це списка, ви будете реєструвати чи ні? Там є печать. Це не списка депутатів. Список я вам даю. Це закон України. Бажайте реєструвати чи узурпувати законити владу. Бандити. Ви бандити. Нічого депутати. Давайте продовжуємо.
Я бажаю, що депутати Болак не бажає реєструвати на списки закони. Не ображати нікого. Дану, Володимир Гриб, реєструвайте чи ні? Я буду продовжувати працювати закони. Бандити не пасаран. Все, депутати Володимир Гриб, реєструвайте чи ні? Зареєстровано. На списки, на законні списки, на легальні списки. Це бандитизм. Регистрируйте чи ні? Так? На списки, которые незаконны. На списки законы. Будете регистрировать? Я незаконные документы не показываю. Это незаконно. Я незаконные документы не показываю. Это незаконный список. Мы не можем сдать. Зарегистрирован. Готов работать. На бумаге. Это не документ. А где? На лбу у него зарегистрироваться. Я готов буду на какой бумаге? Вот. Бандит! Я себя веду прилично! Вот бандит! Вот бандит! У тебя спрашивали! Не надо кричать! Кто ты такой в городе? Уважаете закон Украины! Закон Булака, это не закон Украины! Все, депутаты Гриб не бажают регистрировать и наражать. Депутат Гриб зарегистрированный. Депутаты Грома Трависа, бажают чи не? На нашій списці він не регістрований. Він не регістрований на офіційний список закону. Ви не бажаєте, теж ви не бажаєте регістрований. Демішева Олена, Гурець Елена Анатолійовна, ви будете регіструвати закони чи ні? Зареєстровано. Не закони. Ви на списку бандитів. Ви на списку бандитів, не закони. Людей, особливо, депутати, які не вважають закони, це бандити. А ви теж. Я теж зараження. Якщо ви не будете регіструвати, так. Я зареєструвалася, я особисто поставила сюди свій. І готов працювати, служити будівцям, регіструвати чи ні? Це бла-бла-бла, це не регістрація. Зараз у нас тільки один депутат Сергій регістрований. А не регістрований. Присутнім, аби не регістрований. Демішева Олена Миколаївна. Ви не регістрований. Зайка Віктор Володимирович. Ні, спочатку, у вас подайте відповідь. Іна Михайлівна не регіструє. По регламенту. Андрій Карлов. Зареєструйте. Будете регіструвати чи ні? Ніхто не може слухати. Давайте. Відповідно статті. Реєстрація депутатів. Реєстрація депутатів, що прибули на сесію міської ради. Позавчора сесія не прошла, не получила. Я считаю, что все проблемы... Вы не регистрировали. Вы не регистрировали. Вы не бажаете працювати. Вы не бажаете служити. Вы только бажаете усурповать владу. Это все, что вы бажаете. Только бажайте красти владу, красти кладбище, красти водоканал, красти життя. Кроме цього, тільки розбагатити себе. І не бажайте працювати так у дівчатку. Тільки так. Ваші корумпіровані схеми ми знаємо. Депутати К'яшко Анатолій.
присутній, не реєстрований. Депутат Валерій Мондрика. Депутат Валерій Мондрика. Не присутній. Депутат Анатолій Москаленко. Присутній, ви будете реєструвати, а ви теж, вважаєте закопити брат. Уважаемый депутат, хочу к вам обратиться. Они не все депутаты. Хочу к вам обратиться с просьбой. Скажите мне, пожалуйста, до каких пор будет мэр Мишель нас оскорблять, называть бандитами, узурпаторами? Потому что кто вам дал на это право? Я зарегистрировал. Кто вам дал на это право? Это я бандит? Может, вы бандит? Я бандит. Будете отвечать за свои слова. Уважаемые, я обращаюсь к правоохранительным органам. Я обращаюсь к правоохранительным органам, к службе безопасности Украины. Скажите мне, пожалуйста, до каких пор вы будете не обращать внимания на то, что происходит в городе? Почему этот человек и люди, которые его поддерживают, в городе оскорбляют, обзывают? Почему мэр Мишель не находится на рабочем месте? Почему он приглашает людей, когда военное положение в нашем городе? Почему он приводит людей, которые совершенно вышли с нами? Почему вы закрываете рот? Почему вы не закрываете рот? Я на месте, депутат. Почему вы не закрываете рот? Это было официальное заявление. Проверьте тех людей, которые здесь сидят. Которые пришли по своим прикрытиям. Приводят на работу. Естественно, где такие люди? Где их паспорта? Где они прописаны? Вот сейчас военное положение. Это смешно. Это смешно. Это смешно. И дает развиваться на своем городе. Анфала. Мені все одно видіти воля народу, БПП, УКРОП, всі регіонали. Кричати бомба. А що ще? А що ще? Мені все одно. Мені все одно. Дуже все одно. Давайте продовжимо працювати закони, якщо можливо. Зараз Прокопенко Володимир. Ну що? Святом, друзі, сьогодні з Днем Святого Микола, Святого Миколи сьогодні, святом, друзі. Це узурпація влади. Давайте працюємо серйозно, працюємо законно. Не шукайте узурпаторів, не треба. Це тільки узурпація влади, не закон. Це люди проіграли вибори і зараз вважають реванш, не законно. Це неможливо, вам треба чекати вибори, і на вибори ніхто на вас не буде голосувати. Ніхто. Про закони тільки список, який я вам даю. Це закони України, це наш рекомендант. Ви не можете в Углукові незаконно працювати. Це неможливо. Ви можете працювати незаконно, де вдома, але в Углукові нема. Я не буду це погодити. Це узурпація влади, це дуже незаконно. Ви можете вкладати. Опускайте. Не переживайте. Давайте.
будете працювати, будете регіструвати, ми будемо розглядати ваше питання. Заливать субвенции, залазно статью 10 закона нашего закона, это бюджет. Вашего закона, это не закон Украины. Ваш закон не закон Украины. Вам треба регистрировать закон. Це жарт, це шутка, це брехня, це брехун. Ви не можете уступати владу, це ж до 20 грудня за інструкцією вашого народного депутата Деркач, який вам давав інструкцію зняти наш до 20 грудня, ви не можете, тому що це буде незаконно. Ви не можете працювати закон, депутати зрадником, ви зрадником збирателі, ви зрадником збирателі, вони голосували, що ви будете працювати, а не розбагатити себе, це неможливо. Вопрос не буде, це питання. Я готов відкривати сесію, якщо буду регіструвати 18 депутатів, а імітації депутатів не чекає. Про вашого закону ми не працюємо, ми працюємо тільки на закон України, про закон України, ваш закон у нас не читає. У Клюкові ви не будете усурпати владу, ви можете брати ромовське вдома, не тут. Ви їх мерів не було, це ж жінки рішали вопрос депутатів. Свято, друзі. Свято до побачення. До побачення. До побачення, Павки. До дорогі друзі, при відсутність депутатів, я не можу відкривати сесію міської ради. Ми отримали лист, і ми були готові працювати закон, відкривати позачергову пленарну сесію, але при відсутність депутатів, які теж писали нам і бачили вести сесії сьогодні, вони не бажають регіструвати, вони не бажають працювати про закон України, і, на жаль, я не можу відкривати сесію. Це питання ми не будемо розглядати. Великі дякую на всі бюківчани, які приїхали і підтримали закон України. У Глухові бандити не пасали. Слава Україні! Героям слава! Люди лайкают. Можете обратиться к людям, люкевчанам. Обратитесь к ним, скажите им что-нибудь. Люкевчан, доброго дня, святом, с ден святого Миколая. Дуже раді бути з вами, дуже раді привітати сьогодні наші діти.
Сподіваюся, що у вас буде гарний свят, що, що ви можете зустріти ваші родичів теж і привітати теж дітьми. Ми будемо продовжити служити глуківчан, продовжити працювати закони, ну тільки закони. Зараз є група бандит, я не знаю, як сказати, крім бандит, тому що вони бажають працювати незаконно, усурпувати владу, закупити владу у Глукові. Ми вважаємо ваше рішення на вибори, а вони не вважають і бажають брати реванш. Це буде незаконно, і ми не будемо давати наші любимі міста Глуків бандитами. Тобто ви можете посвяткувати дуже спокійно і уютно. Ми будемо захистити ваші інтереси, ваше місто. Слава Глухову, слава Україні! Героям слава, дякую.